Майже живі, так каже про свої роботи Дмитро Баландін. 6 років тому він створив першого робота – Центуріона. Але на цьому не зупинився. Наступною стала робот-жінка. Ім'я для неї Дмитро теж обрав незвичайне – Амазонка. На зріст вона майже 2 метри. Ця модель більш складна, ніж Центуріон. Чимало часу довелося витратити, аби створити витончене жіноче тіло. На Амазонку пішло 5 років. Така конструкція – це моя конструкція, я її придумав. Оці гментовані компоненти, которые собираются, и потом они могут двигаться. Не то, что они сами двигаются, их можно выставлять. Я назвал вот это направление МПІ, або многопозиційні зділля в стилі робоарт. Ось таких дерев'яних людей можна створити з 3 ДВП та 500 різних деталей. У цих роботів більше 15 суглобів. Вони вміють стояти та сидіти. Остання робота Дмитра – ось цей малюк. Майстер жартує, друзі надихнули його закінчити модель, аби у Центуріона і Амазонки була повноцінна сім'я. От з чого почати, навіть не знав. Зробив спочатку ногу, цю маленьку стопу. И так закончил ее, потом взял на ладошки, так смотрите, она на ладошке помещается меньше, чем ладонь, да? И прям так понравилось по сравнению с этими большими ногами, прямо влюбился вот в эту третью модель, думал, все, закончу обязательно. Ну вот видите, так и закончил. Зараз Дмитро розпочав створювати нового робота. Цього разу це буде велетенський павук. Окрім іграшок, Дмитро конструює і інші пристрої, наприклад, екзопротези. Вони допомагають людям реабілітуватись після травм.